Згадував пана Куліша в якості першого заступника голови Чернівецької облдержадміністрації. Крапка. Я не хотів би, щоб це торкалося політичних партій. Це право політичної партії «Блок Петра Порошенка» проводити свою політику в області. І вона відповідає також за те, що твориться в області. Але я все ж таки говорив про чиновника. Тому ми уточняємо. От я вам відповім на ваше запитання. Щодо для кризи, мета. Я вважаю, що кризи не існує. Але все ж таки, це є морально-етична відповідальність посадовців, держслужбовців, які мають подвійне громадянство. Вихід, бачу, дуже простий. Бачу, вчора члени Геомайдан завітали до румунського консульства, а я зроблю трохи по-іншому. Я відкрито, публічно заявляю, що в мене єдине громадянство України, і я цим пишаюся. Най так зробить кожен чиновник, депутат, який теж є держслужбовцем Чернівецької обласної ради, Чернівецької міської ради. І хватить цю тему збурювати в суспільстві. А тепер давайте подивимося, що сталося після того, що перекривали рух біля Порубного. Хтось намагався зробити міжнаціональне таке от якимось збуренням. Слава Богу, що в нас вистачало розуму, і там нічого не сталося, і цього немає. Жодних фактів я не бачу. Утисків і будь-яких національностей на Буковині. Ми дуже спільно і дуже добре живемо разом. Не одне століття. І не дамо політиканчикам, інтриганам, які хочуть уникнути кримінальної відповідальності, збурити суспільство для того, щоб уникнути судового покарання. І, до речі, я все ж таки неодноразово заявляв, правоохоронні органи не спрацювали на належному рівні. Це їх відповідальність. І, до речі, сьогодні є факти у Глибоцькому районі. Двом митникам зранку поклали гранати біля допосельку з запискою. А це вже тримав відповідальність правоохоронних органів. Як вони реагували на то, які є наслідки. З цим треба боротися. І все ж таки є у нас закон. Дура лекс сідлекс. Суров закон, но закон. Його треба дотримуватись і виконувати. І вони це повинні робити.